Дівчинка загинула, а її четверо братів та сестер у лікарні. Це страшні наслідки пожежі на Харківщині. Трагедія сталася через те, що бензопилу заправляли пальним прямо в хаті. Та ще й закурили. Хто винен, розбиралась наша Тетяна Доцяк. Ні даху, ні вікон усередині згарища. У цьому будинку в селі Хотімля Вовчанського району в суботу сталася страшна пожежа. Вдома саме були бабуся, дідусь, п'ятеро дітлахів і їхня мама. Нині жінка готується до похорону. У вогні живцем згоріла трирічна донька Софійка та її 57-річна бабуся. Вона, видно, спугалася, що коли вона забіжала сюди ко мені в кімнату, видно, від диму закрилася двері. И она: мама, мамочка, я пока бежала сюда, пока я разбила стекло, пока сожитель забежал с работы, он залез в окно, вот уже все. Я, во-первых, не пойму, где она лежит, потому что дым ішов глаза. Непритомну трирічну Софійку з вогню дістали рятувальники. Вона ще дихала, каже мама. Однак лікарям не вдалося її врятувати. Ще трьох її неповнолітніх дітей і племінника відправили до харківських лікарень. Нині занепокоєння медиків викликає стан 6-річної Лізи. В неї важкі опіки рук. Трагедія сколихнула все село. Люди кажуть, родина була неблагополучною. І біда могла статися будь-якої миті. Але такого ніхто не передбачав. Сім'я була дуже навіть... Ну, як вам сказати по-научному, пили. Вели себе недостойно. Селяни не можуть і досі второпати, як старий дідусь додумався занести в хату бензопилу. Посеред кімнати заправляв пальним, ще й повчав онука, як це треба робити. А поруч курила мама. Саме її цигарка і стала причиною пожежі. Полум'я поширилося миттєво. Дідусь почав виштовхувати з будинку дітей. По-перше, полум'я дуже швидко розповсюджувало, а по-друге, у нього штани були синтетичні, і в нього дані штани прилипли до ніг, і тому він не зміг через біль туди більше повернутися. Слідчі чекають на результати експертизи. Винуватець пожежі може сісти за грати на 8 років. Тим часом односельці допомагають погорільцям чим можуть. Ось ці пакунки, гроші, теплий одяг, памперси для дітлахів принесли місцеві. Літнього нету, все тепле, курточку принесла. Я просто розумію, що таке діти. Тому що я свою люблю і мені чужий жалко. Усе це сьогодні ж відправлять у лікарні. Сюди діти більше не повернуться, кажуть у сільраді. Вже вирішують питання про позбавлення матері батьківських прав. Ми вважаємо, що дітям, залишившимся знаходитися в цій сім'ї, просто опасно для життя. Сім'я вважається, опять же, не зовсім благополучною в плані доходів, алкоголя і тому соціально-побутових умов. А от Оксана запевняє, дітей не віддасть і обов'язково забере їх із лікарні додому. Щоправда, після трагедії до медзакладу вона досі так і не навідалася. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів. Факти ICTV.